проблеми є відносно порушень в цьому господарстві. Є зараз, я їх читаю так само, як ви, я їх бачу через агентство, через Фейсбук, через однокласники, через різні соцмережі і так далі, і так далі. Якщо не співаю я, то заступник дівчата контролює довідні інформації, то, по крайній мірі, має час передивлятися. Значить, ну, я не хочу сказати, що все, але є велика частина тої інформації, яка десь вона не відповідає. Я розумію, що прийшов турець, прийшов чоловік, сфотографував ділянку, зруба, закинув Фейсбук і починає розписувати, що Закарпаття ворогує місто. Складно. Людей багато платить, люди мають своє відношення, кожен має свою думку і так далі. То першу позицію, яку ми прийняли, це ми стараємося апелювати на ці статті, тому нормальні мови. Друге питання. Ми зараз про нього говорили, і ми його вже бачили внедряти, скажімо так, російське слово «життя». Можливо, не все зразу, але цілі сьогодні підфірми стараємося розставляти на сайт. Подивіться, ще не всі. Але завтра по цьому питанню ми збираємо директорів тут. Я хочу бачити цілі сьогодні підфір, всі їхні плани, всі плани СОС. І інші питання, щоб двоє в будь-який час прийшовши на ділянку, яка не очищена і так далі, відкрили. І так, як подивиться, гарно. І є трубка. Плюс, на кожній ділянці, і вже є, так, на кожній ділянці, де вирубаний ліс, тепер для того, щоб чоловік думав головою, що він там не доробив, буде написано витрубки, кубомаса, площа і хто відповідальний. Хто відповідальний? Іменно хто відповідальний? Бо не виникало питання, бо ви знали, що це питання Агроліса, відповідальність Колівський, там чи ще якось так далі. Бо ви там на місці бачили. І друге питання. Де посадка лісових культур, біля кожної посадки вони все не позичили. Які культури, коли створені, який правильний склад, просто який рік, просто було створені. І це ми задумуємо, що на кожній ділянці буде стояти така ситуація. Недавно було у